Покров Пресвятої Богородиці. Оскільки в нашій історії це свято тісно пов'язано з українським козацтвом, яке вважало Пресвяту Богородицю своєю заступницею, і завжди перед походами козаки молилися Пресвятій Богородиці, тому що вірили, що вона захищає їх від ворогів, так, як вони захищають українські землі від її ворогів. З 2015 року, 14 жовтня, ми відзначаємо як День захисників України. І тому напередодні цього свята я хочу привітати родини наших героїв, які стали творцями нової героїчної сторінки в історії нашої держави. Ми сьогодні запросили Кряж Олесю Сергіївну з її донькою Кряж Мішель. Я запрошую вас, будь ласка, Мішель, будь ласка, ми вітаємо тебе. Вітаємо маму за мудрість, за витримку, за розуміння, за збереження пам'яті про наших героїв, які стали творцями нової героїчної сторінки в історії держави та з нагоди Дня захисників та захисниць України. І ти підростаєш, розумниця, гідна, да? Україночка, яка в майбутньому буде будувати наше світле майбутнє. Дякую. Я запрошую Безуглу Ольгу Віталіївну. І Безуглу Вероніку, така малесенька україночка. Ми дякуємо вам за те, що ви вирощуєте таку гарну дитину. Хай буде здорова і вам здоров'я, і натхнення. І бережіть дитину, бережіть пам'ять. А вона виросте і буде берегти мамочку і нашу Україну. Так? Дякую вам. Запрошуємо Вайцехівську Вероніку Сергіївну і двох її козаків. Хлопці, мамі передасте наші вітання. Так, це вам від нас. Будьте здорові, маму бережіть, так? Будьте її опорою, будьте її гордістю і будьте гордістю України.